Скажіть, будь ласка, як оцінюєте результат сьогоднішнього матчу? Кого можете виділити в своїй команді з гравців? Виділяти нікого не буду. Там, якщо не говорити по суддівству, а конкретно по грі, то, в принципі, установку команда виконала. Планували в першому таймі агресивно в атаці зіграти, що вийшло, було досить багато гольових моментів. Дуже хороші шанси не використали, ну і далі, як то кажуть, неписані закони футболу. Не повезло з призначенням 11-метрового. Ну і далі ще один гол на контратаці зловили нас. Ну таке, скажімо. З замінами не вийшло вже ігру вирівняти. Ну, другий тайм трошечки слабше зіграли. Ну, основна причина поразки – це в тому, що в першому таймі ми не зуміли реалізувати свої моменти. Ну, вітаю суперника. Хай виграють далі. Наскільки вдало команда почала нинішній сезон? Ну, дивіться, була проведена передсезонка, скажімо так, і команда доукомплектовувалась уже майже перед початком. Тобто там одні ігроки уходили, другі приходили. Ну, трошки з календарем, скажімо, не повезло. Старт зразу із претендентами на підвищення в класі. Ну, вважаю, що більш-менш достойно зіграли. Будемо робити ставку на друге коло і відігруватись так же саме, як і Бугрина на виїзді і вдома з Симоновим. І які завдання ставляться перед командою в чемпіонаті? Ну, задача в тройку попасти. Бронзові медалі – це мінімум задачі. Все, тоді дякую.